Ніна Букачевська з Харківщини пригадує страшні події Голодомору 1932-33 років, про які розповідав батько Константин, якого ледь не закопали живцем. Жінка пережила Голодомор 1946-1947 років. Під час трагічних подій загинуло багато її родичів, але батькам пані Ніни пощастило врятуватись. Я пригадую те, що мені оповідали батьки, і цей мама говорила, що її мами. Там таке село є Почаїв, бо то звідсіля прийшли люди. І вся родина в неї там вимерла, і бабуся, і тітки, і сестри. Дуже вмирали люди. Там, а це були, я не знаю, мої батьки були розкулачені. Може, це їх трохи спасло від страшного Голодомору. Вони повтікали до Харкова. І тато оповідав мені, що вони стояли за хлібом в магазині, а там були люди, які прийшли, приповзли із сел і чекали на той хліб. Приїхала машина, їх всіх забрали, повезли. Там такий в Харкові є яр, Павлове поле. Їх туди всіх скинули. Тато був молодший і трохи такий сильніший. І він вийшов з одним мужчиною, вибрали з того яру, а тих, що цілу машину, яких скинули, вони там померли. Тернополянка Катерина Білоцеркович, яка теж пережила голод, прийшла поставити свічку і помолитись за мільйони людей, які померли в ті страшні роки. Мені батьки померли, мені вже 5 років не було. Я при живих людях виросла, а мене мама дуже хворіла. Моя мама лежала, а тато йшов до тих панів робити. А ми так з сестричкою були в хаті, мололи собі полонити, з тих очачків робили, і їли, і так там вживали. На Тернопільщині Голодомору не було, адже жителі Західної України були під ладою польської окупації. Проте саме на прикордонну Тернопільщину масово тікали жителі сусідньої Хмельницької області. Пані Євгенія розповіла історію своєї співробітниці, яка вижила у роки геноциду. Зі мною спрацювала Островська Оля Спиридонівна. Ну, вона вже покійна, її нема. То вона розказувала, що вони з Хмельниччини, за Збруча. То мама в брід перепливала Збруч і сюди, на Західну Україну, йшла, щоб щось поміняти або щось працювати, щоб дати дітям їсти. То вона казала, що я була найстарша, ми лежали, ми всі були вже спухлі. Спухлі від голоду. І мама все казала: Оля, дивися, щоб ніхто не піднявся, не ходив. То вона так дивилась і каже, вже тиждень пройшов, і я рахую, і нема мами. І думаю, все, каже, ми погинемо, бо діти вже не говорять, і я, каже, не можу встати. І тут мама прийшла. До акції «Запали свічку» долучилися військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади. Свідоме винищення нації, генетичного рівня, генетичного кореня, взагалі, щоб не знали до самого останнього, що таке українець, це була, напевно, мета того нашого брата, який по сьогодні чинить зло з українським народом. І по сьогодні ми зазнаємо від нього смерті людські, біди в сім'ях. Хвилиною мовчання тернополяни вшанували пам'ять жертв Голодомору. Після цього відбулася піша хода до церкви Різдва Христового. Біля пам'ятного знаку Голод 33-го священики відслужили молебень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.